хокейна команда канадського міста Дофін провінції Манітоба вийшла на літо у вишиванках, взявши участь у матчі проти іншої команди. У місті Дофін, де 40% жителів є українською діаспорою, організатори зустрічі хокеїстів збірних команд Virgin і Dauphin Kings вразили глядачів феєричним шоу. Воно мало назву «Українська ніч». В Твіттері є вже чимало фото цієї гри. В рамках шоу команда Дофіна вийшла на літ у стилізованій під традиційні українські вишиванки формі. Однак не тільки ці українські традиції були продемонстровані під час шоу. Гравців під час виходу на лід представляли конференціє, одягнені в костюми запорожців, тримаючи в руках шаблі. Оголошення імен гравців і їх позицій в команді дублювалися українською мовою під звучання музики в традиційних українських мотивах.